Шановні телеглядачі, вітаю! Сьогодні у прес-центрі відкритий автори мюзиклу «Квітка», що створений на підтримку жінок, хворих на рак молочної залози, розкажуть про успіх постановки. І у нас сьогодні у гостях Леся Задорожна, солістка опери Дніпропетровського академічного театру опери та балету, лауреат міжнародних конкурсів, виконуюча головної партії мюзиклу, та Тетяна Проскурякова, автор ідеї, солістка балету Дніпропетровського академічного театру опери та балету, балетмейстер-постановник, лауреат міжнародних хореографічних конкурсів в Україні, Польщі та Іспанії. Доброго дня, панове! Доброго дня! Тож, перше запитання у мене до пані Тетяни. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення мюзиклу і що взагалі це за мюзикл? Ну, ідея виникла десь після 13-го року, коли я побачила перший фільм про Квітку Цісик каналу «Інтер». Він дуже дав такий поштовх, який змусив мене думати над цим проєктом, тому що я хотіла, щоб про Квітку дізналася більше у Східній Україні, тому що Західна її дуже добре знає, а Східна не дуже. І я зрозуміла, що треба щось робити, таке, те, що я вмію, ставити хореографію, пов'язано з вокалом, тому що Квітка – це співачка, дуже талановита співачка. І повинен бути обов'язково вокал, який схожий на те, що вона робила. І мій чоловік – диригент, тому ми у тандемі розробили такий план. І запросили до себе співачку Лесю Задорожню. Вона співає і в операх, і вміє співати народним голосом. Для нас це дуже було добре. І ми, коли перший раз зробили з нею один номер, потім пішли далі. Я думаю, вона розкаже свою точку зору. Будь ласка, пані Лесю, розкажіть, що це за мюзикл і чим він особливий? Особливий, тому що він наш, а особливий тим, що співаємо українські пісні. Мені вони дуже близькі і рідні, тому що я виросла на Західній Україні, практично на цих всіх піснях. Ще там було «Тріо Мареничів» і «Квітка Цісик», тобто якби ми… О, ці пісні я чую з дитинства, я їх співаю з дитинства, вони мені дуже-дуже близькі. Ось, і я рада, що виникла така можливість винести їх на широку сцену, не просто в концертному варіанті, як раніше я могла виступати там сама, співаючи пісню під фортепіано, чи, а що в нас є такий цікавий мюзикл, в який собі синтезував і хореографію, і акторську майстерність, і драматичну гру, і вокал. Ось це дуже-дуже гарно, цікаво поєднано. А розкажіть, будь ласка, трішечки більше про сюжет постанови. Сюжет постановки показує життя Квітки Цісик, її відношення до України. Вона є співачка, ну, вона українка, вона з діаспори, от батьки її українці. Ось, і тим, що вона, ну, якби мріяла приїхати на Україну. Це не дуже сильно здавалося, тому що це було за час Радянського Союзу. Ось, і вона, по суті, єдина співачка на наш час, яка записала такого рівня, як би сказати, американського розмаху українські пісні. Тобто вони до цього часу вважаються записи найкращими, поки що ніхто її не перевершив. Ось. Скажіть, будь ласка, як ви готувалися, ну, от, до сольної партії, так? І які емоції ви переживаєте, коли виконуєте головну роль? Ну, сама історія Квітки така досить драматична, і для мене вона якось може навіть якась, деякі драматичні моменти вони для мене дуже близькі, напевно, з чимось в моєму житті вони перегукуються. Ось, є такі пісні, як «Верше», тобто у кожній пісні, які б я не співала, я знаходжу щось рідне собі. І саме, чому я саме співаю ті пісні, які мені близькі, які мені подобаються, які я можу душею передати. А душею ти можеш передати тільки те, що ти всередині собі пережив. От ми, як актори, ми повинні це спочатку пережити, ну, настроїтись на це. Ось. І пісні дуже душевні. Їх або як то, тут не важливо твоя постановка голосу. Це іменно ті пісні, які ти співаєш душею. І якщо у тебе щось не те з настроєм,
воно вже не співається, розумієте? Тобто воно або є, або його немає. Якщо сказати, от візьмемо там інша співачка, кожен заспіває по-своєму, у кожного інша душа. Я якось дуже сильно цим перейнялася, воно мені дуже близьке і рідне. І тому, коли йде наша вистава, глядачі в залі плачуть, вони дякують, і стикаємося з тим, що от ми, у нас були вистави в Києві, в Полтаві, де ми їздили, в Кам'янському, в Дніпрі, люди підходять після того, чекають, вони дякують. Багато хто не знайомий з Квіткою Цісик, дуже шкода, що люди не знають. От я кажу, у Львові пам'ятник поставлено, їй вулицю названо в честь Квітки Цісик. А в Дніпрі хотілося б, щоб більше людей знали, щоб транслювалися її пісні. От. І в нас буде 30 березня на сцені філармонії, буде мюзикл в 6 годині вечора, ми запрошуємо всіх. Квитки можна придбати на сайті Карабас, або вони розповсюджуються там в інших, в Мост-Сіті. Отак. Так, і ще одне запитання до пані Лесі. Скажіть, наскільки для вас, власне, близький образ Квітки Цісик? Ну, він мені дуже близький, бо я виросла на її піснях. Вона така теж маленька, лірична, така милозвучна жінка. Ось, хоч вона жила в інший час, ну, якби я ж, напевно, ще тільки народилася, коли вона вже займалася творчістю, да. В її житті теж, ну, прийшлось багато пережити, в неї були свої драми, але вона завжди хотіла приїхати в Україну. Батьки її виховували в Америці на традиціях українських. Вона з дитинства, вона скрипачка сама, навчалась гри на скрипці. Ось, потім вона гарно співала. Ну, я на скрипці не граю, вона співала з дитинства. Так, як і я Леся, так як і Квітка. Тобто, перш ніж приступити до роботи, да, над мюзиклом, ви, напевне, вивчили її біографію і прочитали не одну статтю. З дитинства нам на слуху всі її пісні. Ми просто в дитинстві, я не задумувалася, хто саме співає. Потім вже дорослішому віці вже знали, так, це співає Квітка. Ось. А потім про її біографію ми практично не знали ще так в Союзі, ну, в дитинстві, хто це така. Ось. Є тільки дуже, дуже мало про її біографію. Останнє можу розказати, що вона зв'язувалася з чоловіком Квітки Цісик зараз в Штатах, Едом Раковичем, який більше розказав про її життя, про її відношення. Не тільки те, що ми бачимо в коротенькому кліпі, який зараз є на Ютубі про її життя, а набагато більше. Ось, і Таня може розказати. Будь ласка. Пані Тетяно, розкажіть трішки більше про життя, про долю цієї чудової жінки. Спочатку, коли я стикнулася з нею, я не розуміла, що це саме Квітка, що я дотикаюсь до її творчості. Перший раз, коли мені років 9 було, коли у нас з'явилася реклама на телебаченні, і Кока-Кола завжди, дуже часто вона була по телебаченню, і мені дуже подобалася реклама. І моїй мамі, всім подобалося. Ми дивились просто, вона так емоційна така була. Це був голос Квітки, тому що вона рекламувала і Кока-Колу і в Америці, і у нас. І одного разу мій дідусь каже: «А ти знаєш, що це наша співачка співає?» Як це? «Це ж Америка!» Я думала, він вижив з розуму. Але він так на мене образився, тому що йому хтось сказав, я не знаю, звідки він це знав, це у нас ніхто не знав про це. Я тоді була мала і не зрозуміла, що це Квітка. Потім, наступного разу, коли ми поїхали у Київ, там був такий режисер Шароварко, він робив від області великий концерт кожного року. І нам казали, от з Америки прийде така співачка, він запросив, вона приїде, вона тут таке заспіває. І ми все чекали, але вона не приїхала, тому що, я так вважаю, на той час вона вже хворіла і не могла цього зробити. Я теж не зрозуміла, що це було про неї. І потім у школі хтось зробив реферат. Квітка Цісик, я думаю, яке ім'я таке якесь незвичне. І я трохи послухала про неї, і після цього, тільки після фільму, цей пазл в мене склався. Хто вона така? Мені захотілося про неї дізнатися, і я шукала найменші якісь вирізки з газет в інтернеті, і складала таку біографічну для себе допомогу.
що в неї і коли сталося. І дуже, так, дійсно, дуже мало про неї відомостей. І я якимось чином в інтернеті знайшла такі контакти, і з її сайту мені відповіли, і її чоловік почав такий малий діалог зі мною. Він казав, що якщо треба робити про неї щось, то це повинно бути дуже добра якість цього виступу чи цієї вистави, і що вона мала дуже сильний голос, і що вона вміла дуже гарно співати в різних стилях. Тобто повторити за нею це неможливо, можливо тільки наблизитись до її виконання. І ми з чоловіком дуже довго слухали її записи, думали, як це зробити, щоб було навіть схоже на її роботу. Ну і нам зробили дуже чудовий такий підбір нот Вадим Жаворонков. Він заслужений діяч мистецтв. Він допоміг нам, і якось ми тепер маємо ноти для оркестру, для виконання в нашому мюзиклі. Це небагато пісень, які вона співала, тому що ми не можемо всі її пісні вкласти до однієї вистави. Ми взяли ті пісні, які нам підходять по нашому сценарію. Тобто вона своїми піснями розказує своє життя. Вона спілкується з глядачем, розказує, як вона починала, як, що відбувалося у неї, і про свою хворобу розказує. І крім її пісень, звичайно, є американська музика, тому що вона була навколо неї, і це джаз в основному, тому що для нас це уявлення Америки – це джаз. Джаз він. І ми взяли теж хіти такі, які багато хто знає. Спектакль заявлений як у підтримку жінок, які хворі на рак молочної залози. Скажіть, будь ласка, чи був він, чи є він благодійним? Можливо, якийсь процент від коштів йде на підтримку цих жінок, або ви їх запрошуєте на виставу? Знаєте, у нас ми б з задоволенням зробили благодійний концерт, але, на жаль, ми ще не маємо таких коштів для того, щоб зробити виставу за свій кошт і зробити його благодійним, цей концерт. Ми дуже довго спілкувалися з Алексом Гунмахером, який робить у підтримку онкохворих жінок концерти «Квітки цисик». Це проєкт «Незабутні квітки», да, який робить Гунмахер. І він дуже хотів, щоб ми приїхали 28 березня у Харків. Але, на жаль, це теж брак коштів. Він запросив не тільки нас. Він запросив всі театри, які зробили виставу про неї. І ми, мабуть, наступного року тільки зможемо поспівпрацювати з ним. От там збираються кошти на пересувні мамографи, і підтримка онкохворих дуже велика. Ми не можемо собі дозволити, ми тільки, наша місія – розказати про квітку, щоб люди дізналися про неї, і самі потім слухали її записи, читали про неї і підтримували цей рух. От так. Добре, а розкажіть, будь ласка, коли саме був створений цей спектакль, цей мюзикл, і в яких містах він вже побував? Починали ми це у 17-му році, так. Перші три вистави у тому вигляді, якому вони були, пройшли у Києві, Полтаві та Дніпрі. Але зараз вистава дуже змінилася, тому що ми ще попрацювали. Ну, суттєво, тому що та вистава, яка була на першому етапі, це був більш як концерт трошки, так пісні за піснями. Ми знову більш детально переглянули, додали і якісь монологи, і нові якісь задумки. І все склалося по-новому. Можна сказати, що у філармонії у нас був у тому році, це була як прем'єра нова. Ну, тепер запитання у мене до пані Лесі. Ви були на гастролях в інших містах, і, можливо, розкажете про зворотній зв'язок. Як сприймає глядач ваш мюзикл? Можливо, до вас підходили, вам щось говорили, були якісь емоції? Глядачі, я ж кажу, в залі
вони і плачуть, коли слухають, і зал в кінці вставав і з оплесками, і дякували. І навіть бувало, аж в Києві я стикалася з тим, що ну, поки ми там перевдяглися, скінчився концерт вже, і, знаєте, і речі взяли. Тобто люди чекали більше години, щоб привітатися, подякувати. Вони дуже вдячні, кажуть, чому так... Чому мало? Приїжджайте ще, коли наступного разу, тобто вони готові прийти навіть наступний раз. Навіть ті, хто вже бачив, коли буде ще, обов'язково скажи, я прийду і друзів приведу. Тобто всім дуже цікаво. А особливо в Дніпрі люди такого, ну, ніхто не виконує її пісні, в місті поки що тільки ми, надіюсь. Повні зали збирає ваша постанова? Не... Все залежить від реклами, ви знаєте, тому що там квитки, і вони, розумієте, ми робимо виставу самотужки. Тобто немає меценатів, спонсорів, ми робимо це самі. От. І продаються квитки. Відповідно, від куплених квитків ми оплачуємо оренду зали. Тобто нам ніхто не допомагає. От Таня організувала, от. Всім артистам треба зарплату заплатити, знаєте, як. І ну, квитки від 100 до 400 гривень, якщо я не помиляюся. Все залежить от... До 300. До 300, ось. Так, це не є багато, ну, хто знає, хто приходить, багато приходять глядачів, ну, от, які знають, бо які вже бачили, передають. Є реклама от в Фейсбуці, допустим, хто знає, ой, ми обов'язково прийдемо. А чому ви не нагадали? Ось. Такий, знаєте, швидкий час, людей дуже багато такої інформації, і вони, можливо, забувають. От. А в нас нема такої можливості повісити по всьому місті великі бікборди з рекламою, тобто... Так, і по телебаченню показувати свої ролики кожну годину. Також ми не можемо цього зробити. Так. Поки що наш проєкт на етапі початковому, йому потрібна потужна розкрутка. Знаєте? Ми виконавці, ми артисти, і нам потрібна людина, яка б зайнялася рекламою, яка б от, продюсер, спонсор, який би нас підштовхнув. Тобто проєкт дуже цікавий, дуже. От, люди вдячні. І потім читаю відгуки, коли там в Фейсбуці я ходила, обов'язково підіть, обов'язково люди. На Ютубі є там маленькі ролики, ми виставили, у мене є канал, я так і називається Леся Задорожна. Я маленькі, ну якби не маю права, бо тільки з дозволу виставляти цю виставу. По кусочку якісь вирізи, люди такі вдячні і такі гарні відгуки, де це є, коли будемо готові приїхати. Шкода, навіть є відгуки, хто з Росії говорить, от шкода, що ми в Росії, ми з радістю. А коли ви приїдете до нас? Ну, в зв'язку з таким політичним становищем, не знаємо, коли ми приїдемо. Але музика дуже милозвучна, от, пісні душевні, все дуже-дуже приємно. Люди відпочивають на виставі, тому варто подивитися. Розкажіть трошки більше про костюми, про декорації. Костюми у нас, у мене свої особисті костюми. Вишити плаття бісером, там, ну, на початку вона як американка, вона ходить в джинсах, ось така. Коли записую рекламні ролики для Кока-Коли, там, Лекс, для, там, ось, як американка. А потім ми показуємо і вишиванці вже. От. Син мене бере участь, теж своя вишиванка, бабуся вишивала. Ось, костюми для балету закупили, Таня домовилася, вишиті теж сорочки. Всілякі, ну, якісь кошти були вкладені спонсорами, правильно? Так, нам допоміг мер міста Філату, ми, Таня отримала грант на постановку вистави в 17-му році, так ми отримали? Так. От. Ну, це невеликі кошти, і ми це вклали в закупку костюмів. Декорації теж малювалися, там будинки пересувні, от. Потім є відеоряд ззаді показаний, вся. Все це вкладено. Я хочу додати до будинків. У нас спочатку один художник розробляв наші невеличкі декорації, вони пересувні, але він не доробив до кінця ці декорації. Але я подумала, якщо вкладено гроші, треба, щоб хтось це зробив для нас. І у нас, у нашій невеличкій трупі, є людина, яка має художню освіту, яка має дуже таку багато ідей. І вона нам розмалювала ці дома, як будиночки, які у нас там пересуваються. І дуже стала нова атмосфера. І я думаю, ми надалі будемо з нею співпрацювати, можливо, додамо ще чогось у наш мюзикл. У нас кожного
кожна вистава виглядає трошки по-новому. Ми додаємо все нове, нових якихось... Бар. Да, так. Чи буде змінюватися ваш мюзикл в майбутньому? Ми плануємо ще додавати якісь пісні, тому що я думаю, що це буде більш цікаво. Але для цього теж потрібні кошти. Для того, щоб нам зробили оркестровки, це потрібні якісь додаткові вкладення. Ми плануємо нові номери і плануємо це вивести кудись у Західну Україну. Тому що там це дуже популярне все, і багато людей хочуть це бачити. А скажіть, будь ласка, скільки акторів задіяно у вашому мюзиклі? Що це за люди? У нас 13 людей на сцені. Це у нас 5 вокалістів і 8 чоловік – це балет. До того ж, на сцені в нас є оркестр. Це 22 чоловіка. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви вивести за кордон свою постановку? Ох, з цього все починалося. Ми думали, що діаспора якось нам допоможе, що ми... це їх тема. Вона була з діаспори, і... але поки що так от ми з ними спілкуємося, крім спілкування, поки що нічого ще не виникає, ніякось відносин. З приводу гастролей, ще вони якось шукали кошти для нас, поки що не знайшли. Ми не вміємо домовлятися, ми вміємо виконувати. Ми актори, ми митці, і справа, знаєте, з продаванням себе ми не знайомі. Тобто потрібна людина, яка цим займеться, зацікавиться. Так, шкода, що в Дніпрі, так, на такому місті мільйонері, ми не знаходимо таку людину, яка би взяла нас в оборот і відправила на гастролі. Можливо, після нашого ефіру така людина знайдеться. Можливо. І це займає дуже багато часу для того, щоб щось робити, і ці постери, реклама. Якщо я займаюся постановкою, в мене дуже мало часу залишається для того, щоб це рекламувати. І знайти людину, сходити кудись і комусь розповісти, комусь розказати про білети, про місце, де це буде відбуватися. Ну, мені потрібна допомога. Мені і Лесі. Ми як можемо, так ми і робимо. Ви вдвох і організовуєте, так? Там весь піар, я запрошую глядачів, тому що на своєму каналі більшості в мене є канал, я знімаюся ще у блогера. Ось, ну так, багато знайомих, друзів, одні передають одним. Вони приходять, ну хто знає мене, приходять слухати мене, допустимо. Ось, але хотілося б, щоб все-таки хтось займався організаторською роботою, розумієте? Щоб от оці рекламою, домовлявся про зали, тому що от Таня артистка балету, так, я солістка, ми кожен маємо свою роботу, ми працюємо в театрі. І весь наш колектив, весь наш мюзикл побудований на різних людях, з акторів різних театрів. Тобто всі між собою, всі зайняті своїм життям. Це ж не є проєкт на базі театру нашого оперного, це власний проєкт, розумієте? От, і він йде на самоокупаємість, тобто кожному треба ж заплатити, оце оформити, ну, домовитися. Це насправді дуже важко, потрібні люди, які цим будуть займатися. А ми вже будемо думати, як творити і як його вдосконалити, розумієте, додати ще чогось більше. Хочеться, щоб швидше воно відбувалося. Зрозуміло. Так. Скажіть, будь ласка, от ви спілкувалися з діаспорою, який відгук діаспори, можливо, вони бачили в запису вашу постановку, або ну, просто давали якісь коментарі? Вони казали, що це дуже цікаво, що це дуже хотілося побачити. Так, їм це дуже цікаво, але все впирається у фінансові кошти. Їх лякала велика кількість людей, чесно скажу. Зараз вже ми зменшили склад, зараз менше. От, раніше було 48 чоловік, по-моєму, то правда. У їх трошки лякало, що нас багато, бо тому що в нас оркестр є, розумієте? Ось, але ну, багато хто може записати просто фонограму в маленькому складі, як роблять естрадні співачки, і це якось іде на ура, знаєте? А все ж таки це жива музика. Так, жива музика – це зовсім інша справа. Це ти як
як занурюєшся у це, що все, що триває у виставі. Тобто це не просто ти один раз клався, записав і потім красиво співаєш. Це кожен раз ти переживаєш все по-новому, тому що всі живі люди. Розумієте? І унікальний продукт. Так. Тому кожен раз за це якесь і хвилювання, і віддача себе. У Кам'янському ми були. І це була знову нова вистава, якісь нові з'явилися барви, дійсно. І всі артисти трошки по-іншому якось співпрацювали, і я побачила, що вони знову змінили цю виставу самі, як від своєї душі. І я цим загорілася і теж робила трошки не так, як раніше. Що ж, на жаль, наш ефірний час вичерпано. Я щиро дякую вам, що прийшли до нас на відкритий і за таку чудову розмову. Глядачам дякую за те, що лишалася з нами в ефірі. В студії працювала Олена Андрющенко. До побачення, до наступних зустрічей.